Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. І на сам кінець про прецедент в Україні. Вперше в історії нашої держави викривач корупції отримав грошову винагороду. Він відмовився від хабара, повідомив про оборудку своєму керівництву і НАЗК. І за свою чесність та порядність отримав пошану. Андрій Бойко, який 21-го очолював департамент внутрішнього аудиту, відмовився від мільйона доларів хабара. Пішов на співпрацю із НАБУ і домігся справедливого покарання для посадовця-хабарника. Христина Величанська поспілкувалася з військовим, для якого боротьба з корупцією стала справою честі і гідності. Військовослужбовець Андрій Бойко прямує коридорами НАЗК. Сьогодні у викривача корупції зустріч із керівником нацагентства. Доброго ранку. Добрий день. Радий вас бачити. Дякую. Дуже важлива подія, я думаю, для нас, для вас. Цього моменту вони чекали майже рік. Восени 23-го апеляційна палата Вищого антикорупційного суду все ж вирішила виплатити першу в історії України винагороду за викриття корупції. Це прецедент. Врешті кошти, а це майже 10% від суми хабара, які пропонували військовому, надійшли на його рахунок. Саме головне, що ми перемогли. Я був директором департаменту внутрішнього аудиту Міністерства оборони України. На посаду Андрія Бойка призначили 2020-го. Уже за півроку йому запропонували майже мільйон доларів хабара. Посадовцю Міноборони слід було лише підтвердити виконання державного контракту компанією-підрядницею. Договор був на 324 мільйони, але для того, щоб прийняти ці роботи, і окончательно розрахуватися з підрядчиком, міністром оборони прийнято було рішення провести аудит. Йшлось про облаштування стратегічного військового об'єкту, і це за лічені місяці до Великої війни. Підрядчик намагався любими способами не допускати внутрішній аудит до проведення, до оцінки їхніх робіт. І коли зрозуміли, що варіантів більш нема, запропонували мені формально підтвердити, що там все гаразд, щоб закрити цей контракт, щоб Міністерство оборони перерахувало залишок суми за цим контрактом 24 мільйони. Я кажу, 24 мільйони, розчитую, це буде твоя винагорода. Андрій Бойко не погодився, доповів керівництво і звернувся в НАБУ. Справа була таємна, знав тільки я і міністр оборони України. Зняли гриф таємності, коли вручили підозру цій людині, яка пропонувала мені хабар, і тоді офіційно вже об'явили про мій статус як викривача. Фігурант, а це посадовець Міноборони, тоді отримав 4,5 роки позбавлення волі. Лише на фінальному етапі справи військовий дізнався, що за протидію корупції може отримати грошову винагороду. Корупція підривала довіру до Міністерства оборони. Я знав, що я роблю правильну справу, тому мене нічого на цьому шляху не зупиняло. Термін «викривач» – новий. Це особа, яка отримала інформацію про протиправні корупційні дії у зв'язку з трудовою, професійною діяльністю, під час проходження служби чи навчання. Має достовірну інформацію і може підтвердити вчинення правопорушення. Викривач, який повідомив про корупцію, має право за рішенням суду отримати до 10% від неправомірної вигоди або шкоди, яка заподіяна державі, але не більше 3000 мінімальних заробітних плат, що зараз цей розмір – це 24 мільйони гривень. Заявити про факт корупції можна через єдиний портал повідомлень викривачів. Його НАЗК запустило рік тому. Людина може через портал подати повідомлення, визначити організацію, в якій вчиняється відповідне правопорушення, і повідомити про це як напряму орган, якому керівнику органу, в якому це розглядається, або напряму до НАЗК. У нацагентстві підрахували, через портал отримали понад 4 тисячі звернень. 57 осіб уже підтвердили статус викривачів. Але вдосконалення системи триває. До порталу викривачів мають бути підключено понад 92 тисячі організацій в Україні. Це як державні, так і комунальні підприємства. Це починаючи від найвищих органів державної влади до таких закладів, як, наприклад, навіть дитячі садочки, в яких інформація про корупцію теж може бути об'єктом повідомлення.
Історія нашого героя засвідчила, процес вимагає законодавчих змін. Саме тому виплату він чекав майже рік після рішення суду. Вирішення цього питання – пріоритет НАЗК. В кримінально-процесуальному кодексі та в законі про запобігання корупції немає згадки про те, що НАЗК відповідальне за виплату нагороди викривачам. З урахуванням проведеної роботи з Кабінетом міністрів, Міністерством фінансів, державним казначейством було напрацьовано зміни, які дали можливість виплатити нагороду двом першим викривачам, по яким є вже рішення суду. Винагорода викривачеві давно є нормою в США. Так працюють у Литві, Чорногорії, Південній Кореї. Останні дослідження свідчать, 81% українців схвалюють скарги про корупцію до відповідних органів. У НАЗК певні, за часів корупційних ризиків, пов'язаних із відбудовою, закупівлями, роботою ВЛК чи ТЦК, перші виплати викривачам можуть стимулювати громадян активніше повідомляти про факти корупції. Христина Величанська, Олексій Євченко, Факти СІТВ, Марафон, Єдині новини.